Всім привіт, з вами Трускавець Онлайн. Зараз ми знаходимося на вулиці Івасюка 1, де впали туї. Про це було повідомлено в мережах, зокрема на Фейсбуку. Жителі повідомили, що сталася така подія, що ці дерева вже не одну добу тут лежать, і їхні хтось ще досі не прибрав. Дерево лежить прямо на тротуарі, що заважає людям ходити по ньому. Ось можемо побачити, прямо лежить навіть не на тротуарі, а на дорозі. Хочеться звернутися до комунальних служб, які несуть відповідальність саме за цю прибудинкову територію, щоб негайно розчистили і прибрали звідси ці дерева. Ось ми можемо побачити, прямо де люди ходять, лежить дерево, впало на лавочку, можливо, бо хтось вийшов посидіти, а так воно лежить. Ось можна побачити за моєю спиною. Ну, сніг вутро, що повалило там аж коріння. Ага. А скільки вже лежать? Скільки часу вже лежить? А коли був сніг? Ну, десь скільки? 3 дні, 4 дні, скільки лежить? Десь так 4, та. 4 дні, а куди зверталися? А ніхто не знає. Що, не звертались нікуди, ні? Щоб прибрали ті дерева? Та видно, що ніхто не звертає, хоч звертається, то там хтось. Слухає нас. Так. Давно вже то дерево лежить тут? Та коли був буревій, то валило. А от дивіться, ви бачите, яка суха верба. Ага. Вони то підрізують, а вже, слухайте, ні один рік не підріжуть. То ще та верба впаде на когось, видите, яке то сухе все. Ага. Ну, а то лежить то від буревію, то від неділі чи від понеділка. Ага. Ну не заважає воно вам ходити? Мені ні. Я маленька. За словами мешканців, можна зрозуміти, що ці дерева впали внаслідок того, що був снігопад, і видно, вони не витримали такої кількості снігу і впали. Але це не знімає ніякої відповідальності і нікого не оправдує, тому що потрібно це зробити і негайно зробити, негайно забрати це. Це не є важко під'їхати машиною і просто попиляти і забрати це. Прошу комунальні служби, щоб звернули на це увагу і негайно розчистилися. Надію, що після нашого сюжету комунальні служби звернуть увагу на це дерево. І не на одне дерево, там ще є дерева, які повалені. І розчистить цю вулицю від цих дерев. З вами був Трускавець Онлайн. Побачимось.